Перед тим, як починати роботу на полі, тракторист вдягає бронежилет та каску. Каже, під обстріли ще не потрапляв, але в захисті почувається впевненіше. Коли кореспонденти Суспільного приїхали на поле, навкруги було тихо. Постріли, щоправда, від українських військових по російських військах почалися за півгодини. Тож у необхідності броньованого захисту для працівників фермерських господарств кореспонденти Суспільного переконалися. Це таке, знаєте, життєва необхідність, тому що бувають прильоти. Так бувало, це на прошлій неділі в п'ятницю працювали, привіз людям їсти. Воно якби не біля нас, але там метрів, мабуть, за 700, може за 800 від нас був якийсь прильот, щось прилетіло, чи гради, чи артилерія працювала, не знаю. Ну, було так собі, не по собі. В цьому році посівна кампанія доволі таки нестандартна, трохи нам вели корективи війна, бо деякі поля нам недоступні, на жаль, вони трохи окуповані, трохи заміновані, бо були прильоти. Ось. А якщо не брати цього до уваги, то, в принципі, вона, як і завжди, підготовили ґрунт, внесли гербіциди, закультивували та сіємо. Це поле вже оброблене ґрунтовими гербіцидами. Тепер сіють соняшник. Цього року планують покрити цією культурою 1310 гектарів. До цього вже посіяли сочевицю, а на черзі – кукурудза. У нас якби відносно непогано перезимували озимі, і нам не довелося пересівати їх ярими. З неї вже закінчився період кущення, і вона пішла виходити в трубку. Але те, що я бачу, як була посушлива осінь, не на всіх полях вдалося отримати ранні всходи, вона не покущилася, та пшениця з осені. То прийшлося їй кущитися навесні, ось, і якби трохи потенціал у неї знижений. Попри російську агресію, фермери Запорізького краю зупиняти свою роботу не збираються. Зазначають, відчувають свою відповідальність перед країною. Новини на Суспільному. Запоріжжя.